Чергова допомога нашим бійцям в Авдіївці. Зараз там 15-й і 16-й батальйони 58-ї бригади із Сумщини. Вони потребують нашої підтримки і допомоги. Тому сьогодні за рішенням Ради оборони передають цей вантаж до них. Тут теплі речі, домашня консервація, овочі та пічки. На минулому тижні вже відправляли одну 20-тонну машину. Сьогодні ще одну. Збирали допомогу всією областю. Зараз десь близько 18-21 тонна, бо, як правило, так, плюс-мінус 10% це врахувати дуже важко. Зараз воно все описується, передається, і, дай Боже, завтра десь о 12-й годині ми будемо розвантажуватись саме в Авдіївці.